змалюємо світ яскравими фарбами. Привіт! Запрошу тебе долучитись до акції «Розмалюй дитинство». Ти можеш всіма своїми талантами, обдаруваннями послужити дітям-сиротам. Ми будемо розмальовувати школу-інтернат номер 2, дитячу спальню. Так що запрошую тебе залучитись. 17 серпня по 27 буде ця чудова акція, коли ми будемо разом малювати, з дітками спілкуватись. Намалюй небо, намалюй річку, намалюй дерева і з нами весь світ. Це продовження акції, і ми беремося розмальовувати другу кімнату. І нам потрібна зараз твоя допомога. Давай розмалюємо світ яскравими фарбами. Давай розмалюємо світ яскравими фарбами. Давай розмалюємо світ яскравими фарбами.